Єдина ціль на три держави. В Івано-Франківську стартувала друга міжнародна наукова конференція під почесним патронатом прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, а також за участі представників Білорусі та України. Мета зустрічі – інтегрувати громади та інституції країн на розвиток освітніх, культурних та інфраструктурних проєктів. На це скерована шестилітня грантова програма. Програма Європейської комісії, яка спрямована на фінансування спільних проєктів для некомерційних структур на прикордонні польсько-українському, польсько-білоруському, ну і, звичайно, тристоронні проекти. Тобто наша програма фінансує проекти на 90% від їхньої вартості, але крім проектів, ми хочемо ще і долучити інші сфери, які, можна сказати так, супроводжують проекти чи близькі проектам. У тому числі наукова сфера. На неї країни-учасниці конференції зробили ставку цього року, адже переконані, саме науковці зможуть по-новому оцінити транскордонну спадщину як основу співробітництва. Другий рік поспіль до грантової програми долучається колектив Прикарпатського національного університету. Саме він цього року приймає поважних гостей. Університет також бере участь в окремих грантових програмах. Це що стосується і безпеки на Чорногірському хребту в рамках обсерваторії на горі Піп-Іван, також в численних транскордонних проєктах, які пов'язані з національною спадщиною. І тут задіяний проєктний офіс Прикарпатського університету «Агенти змін», де ми спільно з об'єднаними територіальними громадами реалізовуємо малі гранти в рамках транскордонної програми «Україна, Польща, Білорусь», що дозволяє об'єднаним територіальним громадам і університету не тільки отримати кошти, а й саме головне – розвинути свою інфраструктуру. Ніщо так не об'єднує різні національності, як кулінарія, так вважає фахівець з історії кухні Ігор Лильо. Цій темі він присвятив своє наукове життя і власний проект, зокрема. Так, кухня є тим аполітичною темою, яка дозволяє, так би мовити, дуже органічно організовувати певні, знаєте, такі нетворки між людьми. Всі про неї хочуть говорити, всі люблять їсти. І друга річ, що є така гарна приказка: ми є тим, що ми їмо. І оця самоідентифікація, вона дає нам можливість подивитися з різних сторін кордону, що нас об'єднує, а що, власне кажучи, в нас є унікальним. З усіх надісланих проєктів міжнародна комісія обере лише сотню переможців. Наразі триває розгляд, однак представники Європейського центру привідкривають таємниче закулісся. Я думаю, ви догадуєтесь, що ми не дарма зібрались у цьому університеті. Це своєрідна відповідь на питання, чи будуть переможці з Прикарпаття. ВУЗ на чолі з ректором Ігорем Цепендою робить чимало для розвитку транскордонної співпраці. Загалом цього року міжнародна комісія отримала 230 проєктів від активних громад Польщі, Білорусі та України. Сотня із них розділені між собою понад 5 мільйонів євро. Михайло Березень, Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.